Щороку 19 серпня українські бджолярі відзначають професійне свято. Робота пасічників дуже важлива, адже окрім збору медової продукції, вони піклуються про популяцію бджіл. А від цих комах напряму залежить збереження біорізноманіття на планеті. Україну за правом можна вважати колискою бджільництва, адже перший рамковий вулик у 1814 році винайшов наш співвітчизник Петро Прокопович. Цей винахід поклав початок широкого вивчення медоносної бджоли та управління її життєдіяльністю в інтересах людини. Мед цікавив людину дуже давно. І раніше люди теж збирали мед, але у них не було звичних вуликів, вони лазили за медом на дерева і звали таких пасічників бортниками. Але 210 років тому наш співвітчизник Петро Іванович Прокопович придумав перший в світі рамковий вулик. Петро Іванович був фундатором першої в Європі школи пасічників. І придумавши цей перший в світі рамковий вулик, він зробив революційне, приголомшливе звершення. Тому що до цього мед відбирали у бджіл, буквально їх знищуючи димом. А Петро Іванович вивів рамку як самостійну частину житла бджіл і дозволив пасічникам спостерігати за життям бджіл і при необхідності втручатись в хід їх розвитку. І тому я вважаю, що саме в Україні зародилось мудре, дбайливе, гуманне пасічництво. Зараз популяція бджіл знаходиться під загрозою. На Закарпатті добре знають про цю проблему і дотримуються усіх можливих заходів, аби збільшити популяцію цих комах. Міжнародна екологічна організація «Спостерігачі землі» визнала бджіл найважливішою істотою для збереження екосистеми земля. Думайтесь, від 60 до 90% їжі, яку споживає людина, залежить від комах-запилювач і, власне, від бджіл, наших Apis mellifera. Використання гербіцидів, пестицидів і інших хімічних засобів, на жаль, сприяє тому, що бджоли гинуть, втрачаються природні медоноси, втрачається природна кормова база для бджіла, це важливо. В Україні набули значного поширення три аборигенні породи бджіл – українська степова, карпатська та поліська. Згідно закону, на території Закарпаття можна тримати виключно карпатську популяцію. Україна – це, напевно, єдина країна, в якій, яка може похвастати, що в її екосистемі живуть і процвітають три аборигенні популяції бджіл. Це поліська, українська степова, ну і в нашому Закарпатті є теж, чим маємо ми теж пишатися і не забувати про них. Розказав пан Степан, завідувач відділу селекції та репродукції карпатських бджіл, і про специфіку роботи на закарпатських пасіках. У нас край більше спеціалізується на розведенні бджіл, ніж на отриманні продукції бджільництва. Якщо багато, думаю, звернули увагу на те, що в нашому краї досить багато пасік. Це через те, що це йде розмноження для того, щоб поширювати карпатських бджіл на пасіки, де їх потім використовують на медозборах. Пасічництво – по-справжньому родинна справа. Сімейство Керек займається бджолярством з 1996 року. Кажуть, на пасіці пройшло все їх життя. Тут зростали сини та формувалася віддана любов до природи. Ми завели 10 бджолиних сімей, і це стало нашим життям, частиною нашого життя так інтегрувалось. Наші діти виросли на пасіці, вони були постійно з нами. Це вже, можна сказати, сімейний бізнес. І правильно сказав Степан, що це не лише робота нашого життя, це справа, якою ти живеш. Тільки навесні вигляне перше весняне сонечко, вже Степан біжить на пасіку і вже починає дбати за наших бджілок. А вони йому віддячують, вони вдячують йому гарними медозборами. Тепло згадує подружжя свого наставника у бджільницькій справі Гайдара Василя Антоновича. Не дивлячись на поважний вік, пан Василь продовжує справу пасічника. Сьогодні ми поспілкувалися з його донькою, пані Євгенією, яка завідує медовою крамницею. Жінка розповіла, що попит на закарпатський мед є. Попит є, люди стали дуже освіченими. Вони вже багато знають про мед, і тенденція до любові до цього саме смаколику далі все більше і більше. Люди приходять, люди люблять, люди цікавляться, люблять, щоб їм розказали, показали, посмакувати. Найбільш популярні такі сорти, звичайно, це акація. Дуже люблять, тому що це і дітки люблять, він довго залишається рідким, ось він тут у нас такий світленький він, гарненький. Дуже люблять гречаний мед люблять дуже старші покоління, тому що це мед їхнього дитинства. Він дуже насичений, дуже такий, ось такий темненький.
темненький мед, і вони його дуже люблять. Щиро вітаємо пасічників з професійним святом. Нехай праця приносить задоволення, а бджоли радують смачним медом.